Службу грішнику ласкавинку, а на нас я одежу, дай мені в останню путь. Антоні у дорогу вертає шату несе, в серці чує він тривогу, Божа воля не мене. А коли прийшов пустелю, біля келігі бачить мертве Павла тіло, Божий храм святий чест. Душа Павла в небо йде, тож і зірки душі тихо слід свою молитву шле. Плач зливає святе тіло, путь до вічного життя, щоб воно в землі не тліло. Богу справжнє буття, а згадавши про могилу, зачулився міцно він, де візьме такую силу, не вставать мені з колін. Раптом грізні нам зустріч ідуть, Господь наш Бог чудовий, звірі яму землі рвуть. Святий Павле, що на небі, ми усі твої сини, закликай всіх нас до себе, молитвами притягни, дай від злого міцні зброю і до неба вірний путь, де навіки ми з тобою прагнем з Богом вічно жить. Дай злого міцні зброю і до неба вірний путь, де навіки ми з тобою прагнем з Богом вічно жить. Моли за нас, святий наш Отче Павле перший, щоб ми удостоїли молились обітниць Христових. Молімося. Боже, котрий вчинив, що святий Павло наш отець на пустині осягнув святість, зроби за його посередництвом, щоб ми, розвиваючи в собі духа молитви та служіння, наближалися в любові до Тебе через Христа Господа нашого. Амінь. Так, подивіться всі до духовного віктора, розпочинати святу літургію.